У селі Борівське на Луганщині правоохоронці затримали наркодилера. На присадибній ділянці він виростив майже сотню кущів конопель, частину встиг висушити і переробити. Подбав господар і про майбутній врожай. Вже приготував насіння для весняного посіву. Як з'ясувалося, 39-річний чоловік на початку року звільнився з тюрми і вирішив зайнятися незаконною, проте прибутковою справою – збутом марихуани. Під час затримання правоохоронцями намагався довести, що до наркотиків немає жодного відношення, а коноплі вирощує його старенька мати. В гаражі було ізъято около 38 кустів, в жилому будинку було ізъято порядка такого ж кількості, також ізъят бідон 50-літровий перебитого вещества. Чия трава в гаражі? Моя. А що ви з нею будете робити? Да я й ноги парю, і п'ю. И худобина у меня заболела, тоже отвариваю, и с корнями. А тут, а так я ничего не делаю.